Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. По середах ми спілкуємося, як завжди, з юридичних питань. І сьогодні, зокрема, мова піде про впровадження нових проєктів в рамках реформування роботи органів юстиції. У нас сьогодні в студії гість, я хочу представити Ольга Донченко, начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану, управління державної реєстрації актів цивільного стану, яке входить до складу головного територіального управління юстиції в Миколаївській області. Вітаю вас, пані Ольга. Ми працюємо, шановні глядачі, в прямому ефірі. Телефон студії 76. 692-42. Ми сьогодні будемо спілкуватися з таких цікавих тем. Я хочу відразу ж проанонсувати. Вони будуть стосуватися теми шлюб за добу, реєстрація новонароджених діточок. Якщо вам цікаві ці теми, будь ласка, приєднуйтесь до нашого прямого ефіру, ставте свої питання 76-92-42. Отже, пані Ольга, перший проєкт, пілотний проєкт, який був запроваджений Міністерством юстиції, це шлюб за добу. Як він сьогодні діє? Його головна мета і, власне, чому він так називається? Давайте з чого розпочнемо наш ефір. Доброго дня, ближче. Насамперед, хочу зауважити, що шлюб за добу – це не перший пілот Міністерства юстиції України, який стосується сфери державної реєстрації актів цивільного стану. На сьогоднішній день він вже в нашій сфері четвертий. Був він запроваджений з метою апробації європейських стандартів у сфері державної реєстрації актів цивільного стану і спрямован на створення більш сприятливих умов для громадян в частині отримання ними адміністративних послуг, а також для забезпечення гарантованого державою права на державну реєстрацію шлюбу у більш скорочені строки, ніж встановлені законодавством, а також за обраним заявником місцем. Наведений пілотний проєкт передбачає можливість проведення державної реєстрації шлюбу у будь-якому місці, який вибере пара, яка бажає створити сім'ю. На сьогоднішній день даний пілотний проєкт розповсюджується практично на всі місця нашої держави. Розпочинав він свою діяльність на теренах Києва, Львова, Одеси, Харкова, Маріуполя та Сєвєродонецька. І в першу чергу він був запроваджений з метою реалізації права на державну реєстрацію шлюбу внутрішньопереміщених осіб, а також для учасників антитерористичної операції. Тобто на цих теренах він вже діє, цей проєкт? Він вже діє, так. Розпорядження, відповідне розпорядження було Кабінету міністрів було прийнято у липні минулого року. І починаючи з осені 2016 року, головним територіальним управлінням юстиції, його керівництвом вживалося ряд заходів і для того, щоб місто Миколаїв також було приєднано до цього проєкту, і мешканці міста та області могли скористатися правом, не очікувати встановлений законодавством строк і здійснити державну реєстрацію шлюбу. Таким чином, наприкінці минулого року, а саме 28 грудня 2016 року, розпорядженням Кабінету міністрів України було розширено перелік міст, і в цей перелік увійшло місто Миколаїв. Для того, щоб запровадити цей пілотний проєкт, ми мали можливість впродовж 2 тижнів знайти і домовитись з комунальним підприємством, який би став організатором для проведення державної реєстрації шлюбу. Були проведені відповідні перемови, було до головного управління юстиції подано клопотання комунальної установи Миколаївський міський палац культури та урочистих подій. Воно було розглянуто та задоволено, відповідна інформація була розміщена на сайті головного управління юстиції. І вже починаючи з 13 січня цього року, цей пілот запрацював у місті
Миколаївці. Лише Миколаїв, так, це діє? Так. Поки що райони? Поки що, да, дія цього пілоту поширюється саме на місто Миколаїв. Ну, скільки пар вже скористалися цим пілотним проєктом? Ну, на сьогоднішній день, за два тижні, коли цей пілот працює на теренах міста Миколаєва, вже 17 пар скористалися цим правом, і з них 15 пар вже зареєстрували. Шлюб в рамках цього пілоту. Ну, знаєте, так доволі так заманчиво лунає шлюб за добу. Невже дійсно за добу можна зареєструвати ось такий цивільний акт? Дійсно, за добу його можна зареєструвати за умови, що коли ви звертаєтесь до організатора урочистих подій, ви маєте при собі всі документи необхідні для подачі заяви на державну реєстрацію шлюбу, не маєте жодних перешкод для її проведення. І якщо щодо пари не виникає жодних питань в ході проведеної вже співробітниками органів державної реєстрації актів цивільного стану певної перевірки, то дійсно за добу в той же день ви зможете зареєструвати шлюб. Сьогодні, я так розумію, є місячний термін, так? Так. Для того, щоб згідно з цим проєктом пілотним цей місячний термін скасовується. Він не скасовується, він на цей пілотний проєкт не поширюється. Не поширюється, так. Так, на сьогоднішній день дійсно сімейним законодавством України встановлено місячний строк для можливості зареєструвати свій шлюб від дня подання заяви. Але законодавець при цьому передбачив ряд причин, за якими цей місячний строк можна скоротити. Серед таких причин є вагітність нареченої, наявність спільної дитини або загроза життю будь-якого кого з наречених. Але всі ці три факти мають бути документально підтверджені. В зв'язку з тим, аби запобігти певній корупційній складовій в цьому напрямку, зокрема, можливості там придумання певних причин, покупки будь-яких там медичних документів, які будуть підтверджувати довідку, наприклад, так, про вагітність. Скористатися цим правом. Да. Міністерство юстиції України дало таку можливість своїм рішенням, розпорядженням Кабміну скасувати цей місячний строк і дало можливість парам, нічого не придумавши, якщо ви прийняли рішення побратися, звернутися до органів, які мають це зробити, подати відповідну заяву і зареєструвати свій шлюб. Цікаво, пані Ольга, скажіть, будь ласка, цей досвід, звідки він нам був запозичений? Де, в яких країнах, можливо, він вже використовували його громадяни? Ну, даний досвід було взято з країн Балтії, які вже на сьогоднішній день також мають такі новели в законодавстві, не встановлюючи певних термінів для можливості звернення щодо державної реєстрації шлюбу, і з певних країн Європи. Тобто вже є. Ну, давайте зараз поговоримо, що, власне, необхідно для того, щоб зареєструвати шлюб, які документи, куди треба звертатися. Ну, на реальних кроках давайте зупинимося, можливо, нашим глядачам це буде цікаво. Ну, насамперед, документи залишились, які необхідно подати для державної реєстрації шлюбу, вони залишились тим ж самими, що їх визначив їх сімейний кодекс. По-перше, це документи, які посвідчують особи громадянина, паспорти або паспортні документи. Якщо раніше один з подружжя перебував у шлюбі, то він має надати документ, який підтверджує припинення попереднього шлюбу. Серед таких документів можуть бути як свідоцтво про розірвання шлюбу, видане органами державної реєстрації актів цивільного стану. Це може бути рішення суду про розірвання шлюбу, якщо дане рішення є остаточним документом, який підтверджує даний факт. Або, можливо, це може бути і свідоцтво про смерть одного з подружжя.
Якщо мова йде про іноземців, то всі документи, які подаються іноземцями, які складені на іноземній мові, мають бути подані в копіях засвідчених установленому законодавством порядку, а також доданими до них перекладами на українську мову, які аналогічно засвідчуються в установленому законодавством порядку. Ну, крім того, іноземець обов'язково має подати до органів державної реєстрації актів цивільного стану документ, який посвідчує законність його перебування на території України. На сьогоднішній день для того, щоб скористатися можливістю в пілотному проєкті провести державну реєстрацію шлюбу, пара, яка прийняла таке рішення, має звернутися до організатора урочистих подій, про нього ми вже говорили, це Миколаївський міський палац культури та урочистих подій. Знаходяться вони у місті Миколаєві по вулиці Спаській, 44. Для городян він більш відомий як палац урочистих подій, який діяв і надавав такі послуги в органах державної реєстрації актів до 2001 року. Даний організатор пропонує також молодятам на вибір або провести церемонію безпосередньо на Спаській 44, або пропонується інший палац, який нам відомий як палац новонароджених, який розташований по вулиці Шевченко 58. Інформацію, більш детальну інформацію про цих суб'єктів, а також їх контактні телефони можна знайти на сайті Головного територіального управління юстиції або зателефонувавши до будь-якого відділу ДРАЦ для отримання певної інформації. Пара звертається до організатора. Так, давайте зараз я хочу таке поставити запитання. Є бажання, прийняли рішення для себе молодяти побратися, ну, зрозуміли, що треба, куди треба звертатися, власне, зараз від нас почули ці телефони. Який механізм, наскільки спростився цей механізм? Далі, що треба робити, куди звертатися? Далі пара звертається до організатора, про якого ми тільки що, щойно говорили. Висловлюють організатору своє бажання на державну реєстрацію шлюбу, оговорюють з організатором дату проведення державної реєстрації шлюбу, час, на який їм удобно зареєструвати свій шлюб, а також місце, яке вони, в якому вони бажають одружитися. Якщо між організатором та парою досягнуто домовленості, оговорюється сума даної реєстрації. Якщо досягається домовленість між організатором та парою, укладається письмовий договор щодо надання цієї послуги та складається заявка на проведення державної реєстрації шлюбу, а також сплачуються кошти за проведення цієї державної реєстрації. Всі оброблені документи направляються до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Відділом ці документи обробляються, і працівник відділу у визначений молодятами строк, у день, час прибуває до того приміщення, де заплановано проведення державної реєстрації шлюбу. І працівники відділу перевіряють ці документи, так? Дійсно, коли працівники відділу отримують ці документи, отримують їх в електронному вигляді, здійснюється перевірка за даними Державного реєстру актів цивільного стану громадян на предмет, чи був хтось раніше з наречених у шлюбі, який, можливо, не розірваний або розірваний. Тобто всі дані, які були або зазначені, забув, да, що... або забув про це зазначити. Так. Ну і безперечно, якщо мова йде про іноземних громадян, то складається та направляється запит до Міграційної служби України для перевірки наявності, верніше, для перевірки законності перебування іноземця на території України. Ви сказали, є укладається договір. Це цікаво, на цьому давайте зробимо акцент. Що, власне, входить в договір? В договір входять основні положення, за якими проводиться державна реєстрація шлюбу. Даним договором оговорюються умови його проведення, тобто безпосередньо сам обряд, мова проведення обряду, наявність певних складових в обряді, оскільки, ну,
в умовах сьогодення, і, може, віросповідання не всі приємлять певні атрибути обряду. Тому їх на сьогоднішній день розроблено велика кількість, і це дає право молодятам вибрати собі той обряд, який би вони хотіли побачити на власному весіллі. Крім того, оговорюється місце, де буде проведена державна реєстрація, а також оговорюється час, коли можна, який їм удобно провести цю реєстрацію. Ну і безперечно оговорюється сума, вартість даної послуги. Ну, вартість на сьогоднішній день розрахована таким чином, що вона для всіх складових обряду на сьогоднішній день єдина. Ми її, не організатор, не передивлялися, тобто та, яка діяла з 2011 року до цього дня в нас діяла, то суми не переглядалися. Вони і були закладені в проведення саме цього пілотного проєкту. А якщо молодята не бажають якусь там урочисту церемонію, все одно заключається, укладається договір? Все одно все укладається одно, договір. І може це бути доволі скромно, без урочистої церемонії, тобто на вибір. На вибір, самі. Так. Місце, які умови для місця? Ви казали, що в договорі має бути такий пункт, місце проведення реєстрації. Це особливі умови чи десь житлове приміщення? Де це має відбуватися? Ні, в договорі обов'язково прописується. Ну, по-перше, перед цим договором, задля того, щоб задовольнити клопотання певної установи, яка бажає стати організатором урочистих подій, проводиться перевірка. Тобто, самим розпорядженням Кабінету міністрів чітко висловлені требування як організатору. Він має обов'язково володіти приміщенням, яке може бути використано для проведення урочистих церемоній. І відповідати умовам сьогодення, бути торжественним. А не урочисте це може бути у відділі РАКСу, да? Прийти. У відділі РАКСу точно так же можна провести або урочисто, або не урочисто. Тобто на вибір заявників, тобто молодої пари. Водночас у відділі ДРАЦ, в приміщеннях безпосередньо відділів, пілотний проєкт не діє. Тобто відділи працюють на загальних засадах, визначених законодавством України на сьогоднішній день. Ну і, власне, давайте зараз ви вже зазначили таку ціна проєкту, скільки коштує послуга шлюб за добу. Ми зараз його говоримо. Говоримо саме про цю послугу пілотного проєкту. Так, на сьогоднішній день ця послуга коштує 1176 гривень 57 копійок. Мова йде, коли шлюб укладається в робочий час, тобто з 8 до 17 години і з вівторка по суботу в робочий час для органів ДРАЦ і для суб'єкта. Крім того, державна реєстрація шлюбу може бути проведена і в позаробочий час, тобто після 17 години або у неділю, або понеділок, в ті дні, коли для органів державної реєстрації ці дні є вихідними. І в такому випадку вартість цієї послуги буде становити 1241 гривню 22 копійки. Ну, власне, таки левову долю нашого ефіру ми присвятили шлюбу за добу пілотного проєкту, а зараз давайте зупинимося. Я, ну, сподіваюся, наші глядачі так зрозуміють цю інформацію, скористаються нею. А зараз давайте до іншого пілотного проєкту. Я не знаю, наскільки він пілотний, або він вже діє на території України. Реєстрація новонароджених безпосередньо в пологових будинках. Як він продовжує діяти в нас? Даний пілотний проєкт також було запроваджено Міністерством юстиції України. Почав він діяти ще наприкінці 2015 року. Наприкінці 2015 року до нього також долучився, присоєднилось і місто Миколаїв. І спочатку його дія поширювалась лише на місто, тобто до березня 2016 року перевагами цього пілотного проєкту могли скористуватися лише громадяни міста Миколаєва, які народили своїх діточок в пологових будинках міста Миколаєва. Це перший і третій. У січні 2016-го присоєднили до цього пілоту, приєдналися і другий пологовий будинок, і вже починаючи з марта місяця минулого року дія цього пілотного проєкту поширилась і на всю Миколаївську область, в якій на сьогоднішній день працюють 18 пологових будинків, а також лікарських пологових відділень у лікарнях центральних.
Цей пілот є дуже популярним, як показують цифри. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що в 2016 році послугами цього пілоту скористалися майже 50% громадян міста Миколаєва, які зареєстрували народження дітей. В чому його основна мета? Давайте його основна нагадаємо. Мета – це не чекати, коли породілля вийде з пологового будинку, коли вона має присвятити свій час новонародженій немовляті, а мати мала йти до органів державної реєстрації актів цивільного стану, в деяких випадках можливо очікувати в чергах для того, щоб зареєструвати народження дитини. На сьогоднішній день працівники органів державної реєстрації актів цивільного стану самі приходять до пологового будинку, проводять певну роботу з молодими батьками, беруть документи на державну реєстрацію, проводять державну реєстрацію, і свідоцтво про народження дитинки вручається цій мамі ще до виписки в пологовому будинку. Тобто дитина, коли вже виписується з пологового, вона має свій перший в житті документ. Документ, да. Це при тому, що батьки вже визначилися, власне, перебуваючи ще в пологовому будинку, мама там з маличою, з дитинкою перебуває, вони визначилися з ім'ям. А якщо так. Ні? Ну, якщо ні, це не є обов'язок. Тобто батьків ніхто не позбавив права звернутися до органів державної реєстрації актів цивільного стану для того, щоб провести державну реєстрацію народження дитини. Протягом місяця, так? Наскільки я пам'ятаю, було це протягом місяця. Протягом місяця. Ну, водночас, якщо з певних причин неможливо це зробити, тобто, якщо мати або батько дитини звернуться після спливу одного місяця з народження дитини, то державна реєстрація, вона буде проведена. Водночас будуть з'ясовуватись причини, з яких батьки чому не звернулися. Так, і якщо ці причини виявляться неповажними, то щодо батьків-порушників буде складено адміністративний протокол. Зрозуміло. Тобто проєкт продовжує діяти, вже охоплений майже вся область, так? Вся область. Так, де є пологові будинки, то вся область охоплена. І навіть на даний час, можу сказати, вже проаналізована інформація за січень цього року, то в Миколаївській області, крім міста Миколаєва, можна сказати, що практично 100% реєстрація народження діточок проходить вже в пологових будинках. Тобто, скільки дітей народилося в будинках, в пологових будинках, стільки й отримали там документ. Ну, бувають певні випадки, коли дійсно батьки ще не визначились, можливо, з ім'ям дитини. Ну, вже приходячи до пологового будинку, батьки знають, що є така послуга, можна нею скористатися. Так, звісно, оскільки органами державної реєстрації актів цивільного стану проводиться широкоформатна робота по популяризації наведених пілотних проєктів, розміщуються інформаційні пам'ятки і в медичних установах, і в жіночих консультаціях, і в пологових будинках про те, які документи необхідно мати для можливості скористатися цією послугою. Пані Оля, у нас небагато часу залишається, буквально 2 хвилинки. Давайте скажемо, на яких ще пілотних проєктах можна зосередити нашу увагу? На сьогоднішній день активно продовжують працювати ще 2 пілотних проєкти, запроваджених Міністерством юстиції України в 2016 році. Це електронний апостіль, коли це стосується документів, які як офіційні мають використовуватись за кордоном, за межами нашої держави. Раніше для того, щоб проставити апостіль на офіційних документах, громадяни мали звертатися до Міністерства юстиції безпосередньо або користатися послугами посередників, за що платити певні гроші. На сьогоднішній день люди, які мають нагальну потребу провести легалізацію документів, які потім мають використовуватись на території іноземних держав, вони можуть звернутися до органів державної реєстрації актів цивільного стану. У місті Миколаєві це обласний відділ, і на території Миколаївської області ще 13 відділів, які здійснюють прийом документів.
які направляються безпосередньо до Міністерства юстиції, і отримується апостиль в електронному вигляді. Тобто громадянам вже не потрібно нікуди їхати, вони звертаються до відділу, подали документи, оплатили вартість самого апостилю, а це становить 51 гривня для фізичних осіб і для юридичних 85 гривень. І через 3 робочих дні вони знову ж звертаються до того відділу, де подавали документи, і отримують вже готові документи. На сьогоднішній день можу сказати, що на протязі минулого року такою послугою скористалися 1357 громадян і було проапостильовано майже 2,5 тисячі документів. Ну і ще один пілотний проєкт, це можливість подати заяву на державну реєстрацію шлюбу в режимі онлайн. Електронний сервіс. Електронний сервіс. Я вам дуже дякую за участь, так швидко сплинув ефір, адже тема актуальна, впровадження нових проєктів, пілотних, я думаю, що вони будуть корисними для наших глядачів і для ваших, так би мовити, клієнтів, громадян нашої області. Я вам дякую і вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.